Привіт! Мене звати Ruth, and together with my friends Oksana and Zhenya, I've put together a free Ukrainian worksheet for some basic saying hello and introducing yourself and your friends. Please go to the link in the description and download your worksheet, which goes with the last two videos, this video and the next video. Дякую. Now, enjoy the lesson. Привіт всім. Привіт всім. I want to say thank you to Zhenya, who helped me to write these lessons. Я хочу подякувати Жені, яка допомогла мені записати ці уроки. Ще раз, будь ласка. Я хочу подякувати Жені, яка допомогла мені записати ці уроки. Дякую, Jenny. Here are some new words. Civil status. Сімейний стан. Сім'я – це family. Сімейний стан – ask about your family status. Okay, so сімейний стан. If I'm single, Married is одружений, single is неодружений. okay, неодружений. Мій друг is my friend. Так, дружина is wife, одружений is married. Okay, друг, дружина, одружений. Я не одружений. Так, але ти жінка. Ти кажеш, я не заміжня. Добре. Я не заміжня. Одружений for a man and заміжня for a woman. Так, одружений – це слово для чоловіка, заміжня – це слово для жінки. Окей. Як сказати divorced? Divorced – це розлучений. Розлучений. Okay, so Ross was married to Jenny, then Ross divorced, Ross lose Jenny, Ross lose Jenny. Розлучений. Розлучений. He's divorced. She's divorced. Він розлучений і вона розлучена. Добре. Одружений, заміжня, розлучений, розлучена. Як сказати engaged? Engaged – це заручений. Він заручений, вона заручена, він з нею заручений, вона з ним заручена. Добре. Can you remember the word civil status? Сімейний стан. Сімейний стан, married. Одружений. Так, одружений, and for woman. Одружений and Заміжня. Ти не заміжня. Я заміжня. окей. Я не заміжня. Divorced. Розлучений. Розлучений. Окей. Розлучений. Розлучений. Так, розлучений. Окей, and the last one, engaged. Як сказати engaged? Заручений. О, заручена. Так. Який твій сімейний стан? Я не заміжня. Так. А ти, який твій сімейний стан? Я заміжня. А він, який у нього сімейний стан? Він мій друг. Він також не одружений. Розумію. А він, який у нього сімейний стан? Він розлучений, але тепер знову заручений. Розлучений. Розлучений. Divorced. Yeah, not розлючений, but розлучений. Розлучений. Окей. Він розлучений, Так. але тепер знову заручений. Так. А як твоя подруга, який її сімейний стан? Вона теж розлучена. Добре, Ruth. Can you remember the words? Civil status, сімейний стан, married, engaged, divorced,
Одружений, озаміжня, заручений, озаручена. Дуже добре. Розлючений, divorced, or розлучена. Enough. Досить. Until next time. Добре. До наступного разу. До побачення. Бувай.